Відкрита першість області з баскетболу 3-3 відбулася в Івано-Франківську. В рамках всеукраїнської стрітбольної ліги на площі Вічового майдану змагалися близько півсотні команд у трьох вікових категоріях. На імпровізованому спортивному майданчику першість виборювали як юнаки, так і дівчата. Кажуть, такі змагання дають змогу випробувати власні сили у боротьбі з гідним суперником. Багато вражень. Суперників просто навіть не описати словами. Ну, так, але це свій плюс є через те, що вони сильні, є в кого вчитися. Ну, не сільські школи. А збори проходили в Ворохте, і ми вирішили приїхати на USL поіграти. Дуже було цікаво, весело. Ну, посильніше вони повинні були бути. Тренуватися повинні були більше так. Противостояння ніякого. Участь у змаганнях взяли команди з усього Прикарпаття. Випробували власні сили і гості турніру з інших областей. Відкриті змагання «Просто неба» у середмісті покликані залучити юнаків і молодь до активного відпочинку та здорового способу життя. А ще популяризують вуличний баскетбол. Ми популяризуємо для того, щоб діти пішли в секції баскетболу, діти пішли, відірвавшись від своїх комп'ютерів, ноутбуків, телефонів, пішли займатися взагалі видом спорту. І в нас скоро 1 вересня буде набір в спортивні школи. Якраз баскетбол ми і популяризуємо, щоб як вид спорту один із пріоритетних в нашій області. Відбірковий турнір Української стритбольної ліги 3-3 відбувся в Івано-Франківську за підтримки народного депутата Олександра Шевченка. Вже наступного місяця в обласному центрі планують провести чемпіонат України зі стритболу за участі європейських збірних команд. Ми домовились з командою фахівців, які працюють в рамках Інституту розвитку Івано-Франківська, «Новий Івано-Франківськ». І ми будемо популяризувати цей вид спорту, стрітбол, на Прикарпатті, тому що успіхи є. Наша жіноча збірна Україна – срібний призер перших європейських ігор. В найближчому майбутньому, надіюсь, побачити нашу команду на Олімпіаді уже в Ріо-де-Жанейро. Команди-переможці у власних вікових категоріях отримали путівку до фіналу Української стрітбольної ліги 3-3. Інші здобули рейтингові бали за результатами турніру. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на Вежі.